Ізраїльські інженери знайшли нове застосування безпілотникам. Тепер вони використовують їх для перевірки мостів або контролю за будівництвом, зокрема, і незаконним. Від ока дронів неможливо приховати жоден об'єкт, продовжить Антон Гудліб. Колись використання дронів було виключно справою військових, які застосовували їх для розвідки і цілевказування. У цивільному ж секторі більше для розваг і зйомок. Тепер це інженерний інструмент, без якого вже важко будувати, а особливо контролювати будівництво, ба навіть інспектувати мости. Ось, наприклад, як перевірити такий міст на наявність мікротрішин з його нижньої сторони. Можна або використати альпіністів з високим ризиком для життя, або височенний кран із площадкою, або ось такий квадрокоптер із підвішеною камерою або лазерним сенсором. Усього за півгодини він зісканує усю внутрішню поверхню споруди. Національна дорожня компанія Ізраїлю вже активно впроваджує такий спосіб перевірок. Мостів в Україні сотні. Багато з них знаходяться в горах, де доступ ускладнений. Якщо використовувати потрібне устаткування, то перевіряти їх доведеться роками. А так, одна людина може за день проінспектувати відразу декілька. І після цього обробляти ті картинки, ті іміджі, або те, що вийшло від лазера, для того, щоб потім інспектор, стоящий на землі, посмотрел, обработал і дав своє експертне заключення, що відбувається. Що відбувається? Є ли якісь повреждения, є ли якісь, то, що називається, трещини. Але виявляється, безпілотники можна використовувати і у будівництві, наприклад, для контролю за сипучими матеріалами, скільки їх залишилося і скільки ще потрібно, або для відповідності щодо будівництва проєкту. Прораб настройки не помещается, просто пешком, да, соответственно, если это протяженный объект, длинный, линейный, тогда имеет смысл использовать дрон. Я вам просто поднимемся выше и можем видеть всю картину в целом. До того ж, дрони тепер використовують в управлінні рухом. Наприклад, якщо підняти безпілотник над перехрестям, то за годину безперервної зйомки легко зрозуміти, як утворюються затори і в чому їхня причина, що потрібно зробити, аби полегшити рух. Те ж стосується і планування при будівництві доріг. Ми хочемо побудувати розв'язку на перехресті. Піднімаємо дрон і рахуємо, скільки машин, в певний промежуток часу, скільки їх куди прямують. А тоді вже вирішуємо, скільки смуг і рівнів нам потрібно спроєктувати. Є купа інших областей, де дрони використовують не менш успішно. У газовій і нафтовій промисловості їх застосовують з ультразвуковими сенсорами для контролю за трубопроводами та пошуку витоків, а ще для контролю за лісовими пожежами і навіть для виявлення рідкісних тварин, а також для контролю за незаконним будівництвом. Тепер мерії міст запускають свої безпілотники у пошуках об'єктів, побудованих без дозволу. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».